Про актуальні газові питання за чашкою чаю. У Кам'янському центрі обслуговування акціонерного товариства «Дніпропетровськгаз» провели першу суботню зустріч із клієнтами. У невимушеній атмосфері зі споживачами спілкується керівник міського відділу. Пані Лілія прийшла з'ясувати питання газопостачання до власної квартири. Діалогом жінка задоволена. Очень нормальная, хорошая атмосфера. Я надеюсь, что она будет еще и плодотворная по итогам, чтобы была дружба и взаимопонимание. Движемся в Европу. Кто постачає блакитне паливо, а кто розподіляє? Де формують тариф на газ? А ще встановлення лічильників, нарахування та ремонтні роботи на газопроводах. Ці та інші питання цікавлять споживачів. Суботні зустрічі обіцяють зробити регулярними у всіх центрах обслуговування «Дніпропетровськгазу», щоб стати зрозумілішими для клієнтів. Я дуже рада, що це зустрічся в вихідний день, тому що я працюю, я не можу в будній день попасти на прийом до керівників. Як я говорю, стати ближче к абонентам, к нашим, і, мабуть, увеличити довір'я більше, даби, скажімо так, ефективно і качественно оказывать услуги. Приглашаем наших потребителей Днепропетровской области и города Каменского по субботам на открытые такие диалоги для решения насущных вопросов по системе газоснабжения. Будем рады помочь.